Останній тиждень в Україні активно обговорюють питання появи економічного паспорту українця. Про намір створити такий документ говорив президент Володимир Зеленський під час своєї промови до парламенту. Документ передбачає накопичення коштів на рахунках новонароджених українців з можливістю використання грошей після 18 років. Звідки держава візьме ці кошти? Все доволі просто, є світова практика, коли накопичується на індивідуальних рахунках дітей в спеціальному фонді частка плати за використання природних ресурсів, які сплачують відповідні великі компанії. Нещодавно ми прийняли зміни до податкового кодексу, закон 5600, який значно збільшив ці рентні платежі, і, власне кажучи, саме ці кошти підуть в накопичення на цих індивідуальних рахунках. Як буде працювати сам механізм? Компанії платять відповідні платежі до бюджету. В бюджеті вони акумулюються в спеціальному фонді. Зі спеціального фонду вони автоматично переводяться в фонд майбутніх поколінь, де автоматично алокуються на рахунок кожної дитини.